Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Я зараз вам хочу розповісти історію, яка сталася сьогодні, 8 вересня 2022 року в Києві, коли була абсолютно вся можливість залишити в столицю назву Московської вулиці. Так, треш, який просто не можна уявити. Я зараз після засідання міської ради, і я зараз детально поясню, що сталося там сьогодні. І яку ганьбу Україні, ганьбу нашим захисникам, нашим міжнародним відносинам могли сьогодні просто зробити. Сьогодні мало починатися засідання міської ради, де виносилось питання про перейменування вулиці Московської на вулицю Князів Острозьких. В цілому скажу, що вулицю Московську перейменовували, бодай я ходив на засідання міськради ще там, в 17-18 роках, здається, це питання постійно проговорювалося. І отже, зараз відбулося голосування киян, які в тому числі голосували за вулицю, за зміну назви вулиці Московської на вулицю Князів Острозьких. Це вибір, який переміг абсолютно всі інші варіанти. І от сьогодні мало виноситись на пленарне засідання міськради, проте перед засіданням відбувається комісії, на комісії з культури і комісія з міського самоврядування мають цю постанову, власне, прийняти, так, щоб передати на голосування міськраду, опрацювати. Ці документи опрацьовані давно, зрозуміло, що тут є і громадські обговорення, все вистачає, так, і плюс голосування. Комісія з культури приймає, а отут комісії з самоврядування, членкиня фракції Європейської солідарності. Я тут хочу, знаєте, це от по гарячих слідах записати, щоб потім не було перекручувань і щоб всі ми все розуміли, як воно трапляється. Членкиня фракції Європейської солідарності говорить про те, що у мене є 10 тисяч підписів якихось, які технічно їх просто не долучили до голосування, бо ми їх зібрали від руки, щоб перейменувати вулицю Князів Острозьких на вулицю Європейської на вулиці Європейського Союзу. Тобто ламається система через киян, просто все голосування, обговорення через коліно. Політична фракція хоче перейменувати на честь співзвучності з їхньою політичною силою. Відповідно, без жодних обговорень, без жодних голосувань така пропозиція виходить. І не просто пропозиція, а просто, що на комісії подати, що необхідно голосувати не за вулицю Острозьких князів, а за вулицю Союзу, Європейського Союзу. Тут прецедент порушення в цілому процесу перейменування вулиць. Тобто, якщо запустився б він, то можна було б, знаєте, 100 разів обговорити, голосувати, потім просто з руки казати, а я хочу так. Раз, перше. Друге, не можна назвати вулицю на честь Європейського Союзу. Це нонсенс. Це маємо знати. У нас немає вулиці Литовської Республіки, чи, наприклад, Королівство Бельгія, чи там Королівство Іспанія. У нас є вулиця Литовська, проспект Литовський. У нас буде, дай Боже, вулиця Португальська, вулиця Бельгійська. Тому Європейського Союзу вулиця, на честь Європейського Союзу, якщо таке і буде, має назву Європейська мати. Це друге. Третє, друзі. Виявляється, що сьогодні, 8 вересня, цей удар робиться просто в спину, в час, коли у нас сьогодні 508-ма річниця з дня перемоги Костянтина Острозького над московитами в битві під Оршею. Саме в цей день. Тобто, таким чином, стопориться процес, який мав голосування, стопориться вся діяльність, і тепер ми хочемо на честь політичної сили за співзвучністю назвати вулицю Тисячолітнього Києва. Я дуже хотів би усвідомити, що це була помилка, і що це просто так співпало. Але виходить, що не дуже і так. Тому що на комісії відбувається все ж таки злам ситуації, цю пропозицію не приймають на комісії. Але відводять це питання не на цю сесію. Проте лідери Європейської солідарності в міськраді тиснуть
І це питання. Комісія вчергове скликається. Під час сесії. Іде сесія, вчергово скликається комісія. На якій вирішують подати вулицю Московську. І начебто вже пишуть в соцмережах від політичної сили цієї, що ми за перейменування Московської. Ви розумієте? І що тут, яка схема утворюється? Ви просто зрозумійте оцю от схематозність. Збирається комісія, де виносять процедуру, що так, давайте перейменуємо вулицю Московську на Князів Острозьких. Але це рішення виносять на сесійної зали, де лідер фракції ЄС каже, з правкою. З якою правкою? Він каже, я пропоную підтримати перейменування Московської на вулиці Європейської Солідарності. Ось і так от, друзі, така ситуація. І ви знаєте, мені казав про якийсь тиск на депутатські домовленості з фракціями. Якби не позиція людей, які відразу відгукнулися в соцмережах на цю всю гру, якби не позиція ЗМІ, депутатського корпусу, адекватного, якби не позиція громадських активістів, ми б сьогодні з вами, перше, продовжували існування вулиці Московської, мав би ще судовий процес би, потім або б отримали назву Європейської солідарності, це хочу сказати, Європейського Союзу, що суперечить нормам назв вулиці. Як ця ситуація вийшла, не знаю. Але сьогодні, завдячуючи всім адекватним людям, прийшлося нам трошечки поборотись, позмагатися в інформаційному полі. Все ж таки наполягли, і міська рада прийняла вулицю перейменування на честь князів Острозьких Московської. Я виступав на пленарному засіданні як голова експертної робочої групи. Я відео це, я не маю можливості монтувати, вибачте, у мене обов'язки за службою, але я це відео поставлю у себе в спільноті, тобто там, де центральна сторінка, де можна пости почитати. Я поставлю це відео свого виступу. І зрештою хочу подякувати всім, хто долучився до перейменування вулиці Московської на 8-й рік війни, на перейменування на честь князів Острозьких. Друзі, дякую всім. Слава Богу, що ми не зганьбили нашої столиці і наш синьо-жовтий прапор. Не зганьбили залишками, щоб Московська залишилася далі. І, друзі, ще один важливий момент. Дякую всім, хто дивиться. Будь ласка, підписуйтесь на моє відео. Дуже дякую, що хто коментує. І дуже важливо, щоб ми так само поширювали. Дякую всім своїм патронам на Патреоні, в підписках, на карточках, які пишу нижче. Дякую всім вам за підтримку. Боремось, змагаємося. Попереду перемога. На все добре.